відбулося 11 обстрілів позицій українських військ, переважно із мінометів. На Донеччині ворог 6 разів застосовував міномети калібру 120 мм, чим грубо порушував мінські домовленості. Мінометному вогню були піддані наші позиції неподалік населених пунктів Невельське, Широкине, двічі в районі Авдіївки та Опитного. Також біля Невельського противник обстрілював наш опорний пункт із танку, а поблизу Авдіївки – і зенітної установки, автоматичного гранатомета та снайперської зброї. По позиціях сил АТО неподалік селищ Піски, Широкине та Лозове лучинці також вели вогонь зі стрілецької зброї, автоматичних гранатометів і протитанкових керованих ракет. Після 14-ї години незаконні збройні формування вдруге за останні два дні накрили артилерійським вогнем мирних мешканців. Лучинці обстріляли із мінометів населений пункт Чермалик Волноваського району Донецької області. Нагадаємо, вчора ввечері противник вів хаотичний вогонь із зенітної установки по населеному пункту Щастя Луганської області. Днями на схід вирушив перший із 20 пресофіцерів, які пройшли підготовку в Києві на курсах з організації діяльності військових медіаструктур. Мобілізований з Яворова, що на Львівщині, Сергій Голубятников висвітлюватиме бойові здобутки в АТО 24-ї окремої механізованої бригади. Сергій у 92-му році закінчив Львівське вище військове училище і працював в газеті «Армія України». На курсах військовий журналіст зміг поглибити свої знання і дізнатися дещо нове. Сталося, що офіцер, який буде займатися дійсно висвітленням військових питань в зоні проведення антитерористичної операції, і який дійсно повинен освітлювати те, що у нас відбувається. Сергій був призваний під час четвертої хвилі мобілізації і повернувся до рідного підрозділу більш ніж через 20 років. Люди, які героїчні вчинки здійснили, їх теж треба показувати, їх треба освітлювати, показувати, пропагувати людям, які прийдуть на заміну тим, що зараз знаходяться в зоні АТО. За підтримки Міністерства оборони, а також волонтерів і благодійників, пресофіцери отримують усе необхідне обладнання, щоб на якісно новому рівні висвітлювати події в АТО та зміцнювати довіру суспільства до армії. Дружина і донька ледь стримують хвилювання, адже Сергій їде в зону АТО вперше, а син поставився до мобілізації батька з розумінням. Він же кадровий офіцер. Для дружини знов побачити мене в формі було трошки тяжко, але вона жінка, військова жінка, офіцера, вона все розуміє, що на сьогоднішній день не той час, коли чоловіки повинні відсіджуватись вдома. У 24-й механізованій бригаді служать досвідчені офіцери, за плечима яких миротворчі операції в Іраку та колишній Югославії. Тому перші теми для інтерв'ю, статей і репортажів з АТО в прес-секретаря Сергія Голубятникова уже є. Майже 230 випускників Національного університету оборони України отримали дипломи магістра. Офіцери мали б залишити стіни Альма-Матер ще влітку 2014-го. Однак у зв'язку з подіями в Україні термін навчання було продовжено на рік. За цей час 112 офіцерів взяли участь в АТО. За найкращі показники у навчанні полковник Анатолій Зварич нагороджений перехідною шаблею часів Богдана Хмельницького. Випускників привітав перший заступник міністра оборони Іван Руснак. Треба віддати належне колективу Національного університету оборони України, де зосереджені потужні школи навчальні, які дають відповідні знання, і офіцери з цим досвідом вміло і достойно керують військами і підрозділами. За час війни на Сході 17 колишнім слухачам університету присвоєно звання Герой України. У пам'ять про мужність випускників, які загинули в ході проведення АТО, на території вишу відкрито меморіальні стели. Начальник університету оборони Василь Телелим побажав офіцерам та їхнім сім'ям миру та процвітання. Сумський мотопіхотний батальйон відзначив свій день народження. Ще рік тому бійці батальйону територіальної оборони вирушили на схід, аби захищати державні кордони. Більшість з них вже повернулися додому, і святкова дата – нагода згадати, з чого все починалося. Всі були, як би скажемо, в такому стані підвішеному. Потім вже, коли прийшли на місце, три дні лив дощ, стояли на склоні, мокрі,
замерзшие, 3 дня обкапывались, закапывались, пока все это, скажем, было организовано. Вот самые первые дни, наверное, самые трудные. Торік, у березні, після оголошення мобілізації, в Сумському військкоматі за лічені дні набрали 300 бійців. Левова частка з них – добровольці. Це і бувалі вояки, і новачки, яким довелося пізнавати ази армійської науки. Ну, і ми розуміємо все, що відбувається. Прийшли туди і залишились там, тому що, скажімо, тут, на цій землі, на нашій Сумщині, не було того горя і тої трагедії, яка знаходиться в Луганській, Донецькій області. На святкування прийшли не всі бійці батальйону. Дехто з них і досі залишається на сході. А хтось вже не повернеться додому, адже віддав своє життя за Україну. Підрозділ на сході втратив 2 бійців, тож побратими вшанували їхню пам'ять. Багато хлопців прибув сюди, не бачать своїх можливостей і бачать, що вони не всі потрібні обществу, в якому вони зараз знаходяться. Поки що ж захисники вітчизни повернулися до буденних справ, проходять реабілітацію та вирішують соціальні питання. Герої не вмирають. Під таким гаслом у столиці відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь старшого лейтенанта Євгена Зеленського. Киянин із військової династії був командиром групи у 8-му полку спеціального призначення. Я Женьку знав як друга. Таких друзів ще треба поискати. Завжди позитивний чоловік, поняття дружби, це було для нього превыше всього. Він завжди сказав би правду, навіть пускай би вона тебе до тошноти не нравилась, ну, вам би тебе не дав би оплошати, показав би на твої недостатки, сказав би, як треба, а потім би ще помог. Він завжди позитивний чоловік був, завжди. Завжди улыбався. Хочу сказати тільки спасибо Жені за те, що він був моїм другом. Спасибо йому за його подвиг. 17 червня під час виконання завдання поблизу міста Щастя, що на Луганщині, група Євгена потрапила в засідку. Воїнів нещадно обстрілювали з протитанкових гранатометів. Командир прийняв вольове рішення відвернути увагу бойовиків вогнем зі своєї зброї. Завдяки сміливим діям старшого лейтенанта підрозділ змінив позиції та відбив наступ. Однак сам командир дістав важкі поранення, від яких невдовзі помер у шпиталі. Взагалі доски такі потрібно встановлювати. Встановлювати для цього, щоб мешканці першу чергу бачили, хто, який герой проживав в їхньому домі, який надав своє життя за нашу країну, за наше мирне сьогодення. Щоб дітки, які граються отут на цих площадках, бачили, читали і знали свого героя в лице. За героїзм та самопожертву, виявлені під час захисту батьківщини, старшому лейтенанту Євгену Зеленському були присвоєні звання Героя України та орден «Золота зірка» посмертно. Військові та їхні сім'ї, які не можуть вирішити проблеми самотужки, звертаються за допомогою до вищого керівництва Збройних сил. Днями на прийом до заступника міністра оборони Юрія Гусєва прийшло 8 осіб. Більшість із них прагнуть вирішити житлову проблему. Заступник міністра оборони пообіцяв, найближчим часом усі вони квартири отримають. Адже нещодавно розпочато будівництво 7 потужних об'єктів з 80-квартирними будинками. І вже в 2015-му повністю будуть готові близько 3000 квартир. Треба зазначити, що в цьому році ми маємо призначення 1 мільярд по загальному фонду і 140 мільйонів по спеціальному фонду. Вперше за останні роки, мабуть за 5-6 років, ми маємо такий великий обсяг фінансування. Це дійсно досягнення уряду, досягнення і міністра оборони, який точково цим питанням займався, тому що в 2013 році ми зовсім не мали фінансування, в 2014 році було виділено незначну кількість коштів, за які ми тільки добудовували. Для вирішення особистих питань кожен військовослужбовець має можливість зустрітися з керівництвом Збройних сил. Прийоми з особистих питань проводяться щомісяця. Українські митці продовжують підтримувати наших військових. В Одесі просто на палубі фрегата «Гетьман Сагайдачний» виступила народна артистка України Наталія Бучинська. Найкращим моментом в даному святі, в дійстві, було те, що моя душа відгукнулася на пісню «Матір». Сам родом з Яремщини, Івано-Франківської області. По можливості передаю привіт. Мамо, я тебе люблю. Я візьму той рушний.
З перших музичних акордів запанувала піднесена атмосфера. Співачка виконала відомі українські пісні та власні композиції. Моряки теж продемонстрували свої вокальні дані. Наталія Бучинська зізналася, що кожен артист мріє про таку душевну зустріч. Українські військові – вдячні глядачі. Мені багато пропонують пісні про ті події, які зараз відбуваються, але я хочу заспівати про мир. Я хочу заспівати про перемогу над злом, про те, що все буде добре. Військові моряки подякували Наталії Бучинській за чудовий виступ. На згадку про зустріч екіпаж вручив співачці пам'ятну адресу, побажавши нових творчих досягнень.